Любі наші, всім привіт! Вмикайте, будь ласка, ваші камери. Хотілося б вас бачити. Давайте один з одним посміхнемося. Так, не бачу всіх. Не розумію, хто тут такий секретний агент, що не хоче показуватись. Хто працює з секретним агентом? Так, бачу Семен, Михайло. Всі секретні агенти. Такого бути не може. Тому, народ, вмикайте камери. Нагадую вам наші маленькі правила. Будь ласочка, якщо хочете щось спитати або сказати, піднімайте обов'язково ручку, бажано точно. І ми вам вімкнено. Фу. Пані Олю, мені здається, потрібно окремі уроки. Ми підтримуємо, шановне панство, вам мікрофон, щоб у вас була змога поговорити з нами. Але при вімкненій камері. Ну що, народ, я рада вас вітати. Тоді ми починаємо. Пані Оля, доброго дня, ми готові. Доброго дня, надзвичайно рада вас бачити. Я сподіваюся, що ви дуже готові до сьогоднішнього уроку, адже я до вас сьогодні не з противними скоромовками, навіть не з важкими наголосами, да навіть без байок до вас сьогодні прийшла. Уявляєте, сьогодні я не я. Ліночка, аж хочу. Клянусь, да, взагалі, уявляєте, сьогодні я, певно, надто добра, і сьогодні я без важких і страшних текстів. Сьогодні я про поговорити. Так, як наш урок називається «Акторська майстерність для відеоблогерів», будь-яка публічна людина має вміти про себе розповідати. Правда? І коли розповідати, то нікому не цікаво, що, типу, всім привіт, мене звати Оля, я вранці люблю пити какао, всім по барабану, правда, всім все рівно. А дуже часто при знайомстві ми розповідаємо такі речі, які не цікаві людям, або, наприклад, мене звати Оля, мама мене називає Олічка, і я хороша. Таке теж нікому не цікаво. Правда? Або, наприклад, ви знаєте, мене звати Оля, я дуже люблю розовий цвіт. Таке теж нікому не цікаво, всім все рівно. Правда. От така інформація, вона цікава лише вашим близьким людям. І це не тому, що інші люди погані, а це тому, що їм цікаве про вас дещо інше. Тому сьогодні я пропоную зробити так, щоб ми кожен з вас з нами повноцінно познайомився, ми розповімо один одному таку інформацію, яка дасть нам зрозуміти, хто ви такі. Наприклад, якщо хтось малює, то розкажіть про свій досвід малювання. Да? Якщо ви футболіст чи актор, розкажіть про свій досвід. Якщо ви, наприклад, ще нічим не встигли зайнятися, розкажіть взагалі, чим ви займаєтесь, ви ще, може, займаєтесь вдома, чи то дивитесь, ну, можливо, щось цікаве, чи то дивитесь щось, те, що вам цікаве. Тобто сьогодні ми будемо вчитися розповідати про себе, але таку, знаєте, інформацію, так як у мене дуже всі професійні, щоб мене звати Оля, я... Добре? Тому, котики, зараз я вам розповідаю про себе. Ми ніби ближче знайомимось, і потім кожен з вас розповідає про себе інформацію, але єдине правило – не екать, не нукать, не мекать, не бекать. Хорошо? І пам'ятайте, що обов'язково ми маємо почати з привітання, тому що ми люди дуже культурні. Правда? Найкраще – це сказати «вітаю». Вітаю вас. І так, вітаю вас. А мене звати Ольга Любенко. Не записувати. Вітаю вас. Мене звати Ольга Любенко. Найчастіше я звучу Оля або Ольга Олександрівна, тому що я ще викладач. Я телеведуча. Моя діяльність дуже-дуже нетипова для жінки, тому що я веду кримінальні новини. Я розповідаю про вбивство. Я розповідаю про темну частину нашої країни. Працюю телеведуча близько 2 років, а працюю журналістом я близько 6 років. Моя журналістська діяльність почалася ще в 17 років. Я почала працювати на телеканалі «Україна», потім була «Жовта преса», я писала всілякі «Направди», «Призрок». Далі зі мною сталося найпрекрасніший момент в моєму житті, я почала грати в театр. Театр для актора – це просто найпрекрасніше місце, адже там ми можемо вільно висловити свої емоції. Близько 6 років я навчаю таких прекрасних людей, як ви, і трішечки старших, і значно старших,
правильно говорити. Я це все роблю, тому що я це люблю – навчати говорити. Адже переконана, що гарна мова потрібна в будь-якій професії. А якщо дуже коротко, все, що я роблю, все своє свідоме життя – це тільки я пишу і говорю. Ось так. Гумор можна. Розкажу вам про себе цікавий факт. До роботи журналіста я працювала 6 років моделлю. Ось. Тому я із моделей почала переросла в журналіста. Тобто, котики мої, ви маєте в своїй розповіді розповісти те, що вас буде презентувати як персонала або людину, яка певно щось вміє, а ви точно всі вмієте. Добре? Всім все зрозуміло? Софія? Якщо будуть когось якісь виникати питання, то я до ваших послуг, ви знаєте, ваш вірний раба. Пам'ятайте, що найголовніше – це у своїй прекрасній промові не використовувати «ну, я, в принципі, все розумію», от не використовувати. Будьте впевненими у своїх словах. Адже такі прекрасні люди, вони не можуть бути невпевненими. Всі так думають прекрасно. Так, Марія, я тебе 1000 років не бачила. Скільки люди не живуть, скільки я тебе не бачила. А в мене таке спершу питання. А яке зараз завдання? Ну, я так попала, що тільки почула, що ви розповідаєте. Окей. Значить, Марічка, завдання у нас таке – розповісти, зробити розповідь про себе. Але не таку розповідь, типу, я Марія і я люблю фіолетовий колір. А таку інформацію, яка зробить, от ми зрозуміємо про тебе більше. Що ти любиш робити, чим ти професійно займаєшся? Марія, я тобі трошки допоможу. Пам'ятаєш, ми на акторську майстерню зробили відеовізитку? Так. Да. Майже так само. А. Ну, окей, тоді. Тільки, до речі, от дуже прекрасно, що згадали про відеовізитку. Віддивляючись взагалі відеовізитку акторів, а так як моя діяльність починалася з телеканалу України, я працювала з акторами, це я 24/7 віддивлялася відеовізитку. Відеовізитка зазвичай робляться неправильно. Всі майже вони робляться неправильно. Я обов'язково розкажу, як зробити її правильно, як зробити так, щоб її от побачили і почули. Я пам'ятаю перший досвід наших дітей у записі відеовізиток, котрі перезаписувались по 10-му, по 20-му разу. Тому ми обов'язково зробимо ще раз. Обов'язково, тому що зазвичай вони, в них нарушені взагалі норми спілкування. Наприклад, от, поки дітки придумають, розповім вам взагалі відеовізитку, яка... Наприклад, на телеканалі її не буду дивитися. Наприклад, якщо ви скажете «Доброго дня!», я дивлюся це ввечері, мені вже день не добрий. А ви, наприклад, звертаєтесь як «Доброго дня!». Тому прийміть собі за правило взагалі спілкуватися завжди через слово «Вітаю вас!», особливо, якщо ви робите відеозапис. Тому що, якщо ви скажете «Доброго дня!», людина дивиться «Доброго вечора!», це вже нелогічно, правда? Так, до нас під'єднався ще один хлопчик новенький. Давай знайомитись. Just a boy. Думаю. Wow. Привіт, ми тебе чуємо. Як тебе звати? Давай знайомитись. Антон. Антон, дуже приємно. Ти трошечки запізнився. Але, пані Оля, ми можемо повторити завдання? Поки всі готуються, і у Антона також буде тоді час ще підготуватися. Привіт, Антон. Мене звати Оля. Я та людина, яка буде задовбувати вас скоромовками. Завдання на урок сьогодні таке. Ми маємо створити розповідь про себе. Тобто ти розкажеш, як тебе звати, можливо, скільки тобі років, звідки ти, чим ти любиш займатися. Добре, можливо, ти ходиш на якісь гуртки, от про це розказати. Але зараз, це така головна інформація, але зараз дітки будуть розповідати, і ти точно почуєш, і в тебе вийде. Якщо раптом тебе не вийде, ти піднімеш ручку, я тобі допоможу відразу. Добре, Антош?
І так, шановні пані та панове, хто готовий? Хто готовий, хто сміливий? Марія Біляченко. Ну так. Що, прошу, давай. Ну давайте я попробую. Ой, ну в твоїй мові, забудь про ну. Добре. Вітаю вас, мене звати Марія, мені 11 років. Я люблю займатися двома видами спорту. Танцями і тхеквондом. Танцями я почала займатися з 4 років, а тхеквондом з 7 чи з 8. Мені дуже подобаються ці заняття, але у мене був такий перерив одного разу. І поки що на даний час, як іде війна, то ці заняття поки що не йдуть. Я дуже сумую за ними. Марія, вау! Умниця. Що сказала Марія? Марія сказала, як її звати, прізвище. Вона назвала свій вік. Далі вона назвала, чим вона займається професійно. Розповіла, скільки років, чим займається. Так? І розповіла трішки більше інформації. Нічого зайвого, все прекрасно. Вау, умниця. Дякую. Будь ласка. Спасибо, я буду звертатися. Хто ще сміливий? Я скільки бачу сьогодні прекрасних нових облич. Вау, це так прекрасно. Це ви тільки бачите, скільки камер ще вимкнено. Народ. На жаль. Ви можете бути відеоблогерами, якщо ви боїтеся вимкнути камеру. Це ви знаєте, основний момент. Да, неможливо боятися камери. Ви знаєте, декілька днів тому я знялася в рекламі для одного бренду, але це було відео. І уявляєте, коли ви йдете вулицею, і ви, в принципі, можете соромитись, тому що це багато людей, інколи дуже ніяково, правда, коли на вас дивляться. А коли ви йдете, за вами 10 камер йде, і ви маєте повернутися на кожну камеру і посміхнутися, і не сказати, о Боже, достало, але маєте гарно посміхнутися, на ту камеру сказати, на всю камеру повернути руку, і ти думаєш, о Боже мій, якби не здуріти. І все йде до того, що ти забуваєш, що в тебе правда, в тебе ліва рука. Тому обов'язково треба бути з камерами. Так, бачу, вже Тим готовий. Тимчику, знаю твої проблеми з камерою, тому ми тебе будемо слухати. Доброго дня! Мене звати Тимофій. Мені 11 років. Я живу в Ірпені, але через війну переїхав до Кіровограда. У мене дуже блискучий ум. Розум. Я в 3 роки вже вмів читати. У мене найзапекліша мрія стати відеоблогером. Прекрасно. Супер, дуже дякую. Тім, до речі, пам'ятаєш, тобі було раніше важко говорити без М, АМ, а зараз почуй, яка твоя мова чиста. Просто вау, надзвичайно тебе хвалю, молодець. Тимчику, я сподіваюся, що скоро ти повернешся до Ірпеня, і ми обов'язково з тобою зустрінемось вживу вже. Буду рада тебе вітати, і ти дійсно робиш дуже багато успіхів на акторських наших заняттях. Клас, мова дуже чиста, вау. Так, хто ще сміливий? Я не розумію, народ. Костя! Що відбувається? Хто ще готовий? Хто мені розкаже про себе всю інформацію, потім ви станете відомими, і я використаю цю інформацію проти вас. Костя, ні? Ти вже передумав, да? Як справжня журналістка, я скористаюся цією інформацією. Костя, не бійся, сьогодні я не злий журналіст, і сьогодні добре. Ліна, Софія, не треба все життя нам своє переказувати. Да. Ліна! Ми тебе чуємо, Лін. Вітаю, мене звати Ліна Шельган. Я живу в Дніпрі, але зараз я в Кривому Розі. Мені 12 років. Люблю займатися малюванням та туризмом. Прекрасно, нічого зайвого. Ще можна, наприклад, було б додати, скільки ти років займаєшся малюванням, та й скільки туризму. Це така була додаткова інформація. Так, все прекрасно, Ліна, жодного слова паразита, молодець.
Оце ви мені настрій такий хороший робите сьогодні. Такі ви умнічки. Софія Грюсова, давай. Скажи, Софія, ти де? Софія Волинзій. Софія. Антоне, ти готовий? Костік, а ти? Марк, Таїсія. Це прекрасне ім'я. Марк, Марк підняв ручку. І Вікторія, клас, Марк, давай. Марк, зачекай. Є мікрофончик, ми тебе чуємо. Вітаю, мене звати Марк Захарян. Я відеоблогер та художник. В мене є блог з трьома тисячами підписчиків. Підписників. Малюю дуже добре. Була виставка в місті Мелітополь, але із-за війни переїхали в Норвегію. Вау, клас, круто. Я дуже бажаю, щоб твої підписники зростали з кожної хвилини і секунди. Дуже тобі дякую, ти молодець. Дуже дякую, Марк, молодець. Антончику, прошу тебе замінити фон, тому що я буду вимушена вимкнути тобі камеру. Ну що, хто наступний? Вікторія. Вікулечка, давай. Мене звати Віка, я 6 років займаюся професіональною хореографією. Я з Миколаєва, але зараз із-за війни я в Борисполі. Та ще я вмію грати на скрипці. Круто. Боже, я так мрію, щоб ми одного дня з вами зустрілися, і сказали, я повернувся додому. Це би так прекрасно. Круто, Вікулечка, дякую. Так. Таїсія. Марія Біляченко, ти ще не все розказала? Так, Таїсія, прошу. Мене звуть Таїсія, мені 11 років. Я вже 3 роки займаюся шахами. Спочатку мене навчали батьки, потім я пішла до шахового клубу. Зараз я продовжую навчатися онлайн. Супер, прекрасно, умічка, нічого зайвого, мова прекрасна, дякую дуже тобі. Таїсія, хочу бачити тебе на наших онлайн-уроків з шахів. Я думаю, ти хлопцям там створиш ідеальну конкуренцію. Так, Вікторія, ти не опустила ручку, я так розумію. Марія Біляченко, що ти хотіла сказати? А я хотіла спитати, а можна ще раз про себе розказати? Ну, я просто ще дещо доповнила. Згадала. Ти ж прекрасна. Можна, але ти прекрасно розказала. Ну, звісно, я ще дещо доповнила те, що я, чим я мріяла займатися. Ну. Так, а чим ви мрієте займатися, це не акція. Потрібно, пам'ятаєте, в нас же ж завдання яке? Завдання розповісти про те, чим ви займаєтесь. Тобто те, що може сказати вас професіонал. Тому що мріяти можна багато про що. Але в акторській не так цікаво. Антон, ти готовий? Давай, прошу, ми тебе чуємо. Так, хтось заважає Антону. Я думаю, що зараз він когось вижене обов'язково. Антоне, я тебе чудово розумію в такому випадку. Заважає. Міланочко, давай спробуєш ти, а потім Антон. Вімкни, будь ласка, давай. Мікрофончик. Ти котики, розказуйте про те, що хто про що мріє. Пані Олю, ми вас не чуємо, щось у вас з інтернетом. Міланочка, давай, прошу. Міланочко, Зірочко, ми тебе чуємо. Міланочко, ти нас чуєш? Ой, а я щось нічого не чую, чи це тільки я не чую? Ми всі не чуємо. Або Міланочка соромиться, або щось з інтернетом. Певно, щось з інтернетом. Міланочко, ти нас чуєш? Скажи щось. Не слышу. Так, ми тебе чуємо. Міланочки, певно, інтернет підвисає, або картинка зупиняється.
Я хотіла сказати, що певно, щось все ж таки з інтернетом. Да, давайте Антоша нам розкаже. Так, Антоне, ти готовий? Тобі вже ніхто не заважає? Добре, ми тебе чуємо. Мені вже ніхто не заважає, я готовий. Значить, мене звати Антон. Мене звати Антон, мені 14 років. Я жив у Ірпіні, але зараз живу в Португалії, тому що війна і наш дім розбомбили. Далі. Я добре малюю, складаю лего, трохи граю в відеоігри і, ну, в принципі, це все, що... Супер. Антон, в тебе дуже прекрасний голос. Я буду дуже тебе рада бачити на своїх заняттях. Молодець. Але я нічого не підготував, і, ну, і я думаю, що я так на імпровізації. Ну, одразу все скажу. Антошечка, в нас завжди тут імпровізація. Ну, тобто тому... я нічого не готова, просто вам скажу і все. Але я відеоігри так то не граю, але ну, у мене ніколи не було каналу. Зайдіше я пробував створити, коли був трохи меншим, але закинув, тому що це. Ну, ніхто просто не буде дивитися, це тупо. У мене й голос такий трохи. Тебе голос прекрасний, повір. Я ну, начали... я відклав цю справу на пізніше, коли ну або зараз, який я зараз є, або на пізніше, коли я буду трохи постарше. Тому що в основному зараз такі блогери або ті, хто якби не знаю, по відеоіграм, я не пам'ятаю, як це звати, але лесплейщики. Вони тільки такі постарше, наскільки я знаю. Я нічого ні одного не бачу, які. Антоне, я думаю, що в тебе все вийде обов'язково. Антон, я дуже буду тебе чекати на своїх уроках. В тебе точно дуже прекрасні дані, як і усіх тут вас. Ти молодець, дуже дякую. Дуже дякую. Так, Христинка, ти готова? Давай, прошу. Доброго дня. Мене звати Христина. Мені 7 років і я займаюся декламацією. Я вже з 4 років ходжу на декламацію і я хочу стати відеоблогером. Клас! Круто! Ти така маленька, така розумничка. Дуже тобі дякую, Христина, дуже приємно з тобою познайомитись. Обов'язково станеш ним. Супер, дякую. Боже, які сьогодні у нас діти прекрасні. Це 100%. Хто ще готовий про себе розказати? Костя! Так хочеться з тобою познайомитись. Ти така прекрасна посмішка. Костя, ти такий активний, що 100% ти розкажеш нам все за секунд 15. Так, да. Так. То давай, Володій, Софія, Костя, ти наступний. Ми з тобою ще просто когось не знаємо. Всіх вітаю. Мене звати Володій Софія, я з міста Запоріжжя. 10 серпня мені виповнилось 12 років. Мої захоплення – це співи, танці, малювання та ведення свого ютуб-каналу. З 7 років я ходжу у музичну школу та граю на 4-струнному інструменті домра. Клас. Софія, вау, все ж ти можеш сказати. Ти, наприклад, коли ти ходила від самого початку на заняття, і мова твоя абсолютно вау. Дякую тобі. Софія, чекаю посилання на твій ютуб-канал в коментарях. Круто. Я думаю, ви зі мною погодитесь, правда? Софія, ти приклад, коли от праця, вона дуже змінює голос. Абсолютно. Ну що, Костя, привіт. Ми тебе чуємо. На жаль... Почекай. Під'єднай, будь ласка, твої навушники до конференції, тому що, на жаль, ми поки тебе не чуємо. Знизу, зліва. Ти на комп'ютері чи на телефоні? Комп'ютер? Комп'ютер. Знизу, зліва є такий значок мікрофончика, і там є галочка така доверху. Будь ласка, зайди до тієї галочки і обери мікрофон, той, який в тебе називається твої навушники. Тоді ми тебе почуємо. Або дорослих, так, або дорослих. Це найкращий варіант того, що дорослі завжди допоможуть. А третій варіант – зняти навушники. Так,
Ну, так дійсно, або зняти навушники. Кость, а спробуй зняти навушники, ми тебе будемо чути чи ні? І від'єднати їх. Не чую. Костя, в тебе є змога від'єднати навушники? Є змога від'єднати навушники. О, тепер ми вас чуємо добре. То там на комп'ютері можна було включити, Костя. Зараз чутно? Вау, так, ми чуємо. О, все, чудово. Так, активну дитину залишили без голосу, але все добре. Костя, давай знайомитись, розкажи про себе. Доброго дня, мене звати Костя, мені 8 років, я із Києва, і я займався різними гуртками, займався футболом бросив, потім ми пішли на хокей, потім іще до хокею, до футболу я ходив на шахи 2 роки, потім ми все це із-за війни покинули, поїхали на дачу, к нам до бабусі. Потім, коли вже ми чули взриви, ми поїхали із дачі аж у Францію. І ми тут у Франції, ми спочатку їхали в одне місце. І там ми приїхали, все було добре, поки не приїхали ще одні люди. Вони нам дуже не сподобались. І вони так спеціально зробили, ну, щоб нас виселити. Ми приїхали до весело. І ми тут ходимо, гуляємо, кричимо, на велосипедах катаємося, школа тут є. Село дуже велике, тисячі людей в цьому селі живе. І тут мене вчать, у мене був літній лагер в школі, то я в ньому ходив, потім він скінчився, і 21 серпня він знову буде. Круто. Костя, дуже дякую, дуже приємно познайомитись, дуже дякую тобі. Прекрасний голос. Міланочка. Міланочка, вімкни, будь ласка, свій мікрофончик. Ми тебе слухаємо. Мене звати Мілана, мені 7 років. Я люблю малювати, танцювати. І ще я ходжу на кімоно. Вау! А, Міланочка, а звідки ти? Я з України. Прекрасно, ми всі з України. А з якого ти міста? З Херсона. Круто. Така прекрасна херсонська панянка. Дуже дякую, Міланочка, дуже приємно з тобою познайомитись. Дашенька. Це дуже класно, я хочу вас перебити, вибачте, будь ласка, але це дуже класно, коли наш проєкт об'єднує стільки діточок в різних кутках землі. Я дуже рада всіх вас бачити, сподіваюся, обов'язково ви нам надішлете фотки з тих міст, де ви знаходитесь. Це буде дуже класно, будемо збирати такий фотоколаж вашої географії. Так, хто ще сміливий? Дашуня. Костя, що ти хотів сказати? Я хотів доповнити свою річ. Так як я забув доповнити, я забув те, що я і так після цього всього ми на канікулах. Так що я займався математикою. Був один вчитель, який займався подільності математикою і шахом. Я ходив спочатку на математику, і потім здав, поки всі мої друзі в Україні зберуться, і потім у нас були шахи. Так, із-за війни у нас онлайн-шахів не буде, а була онлайн-математика, займалися, вчителька дуже втомилась,
Того, що не тільки я один займаюся шахами, а ще й багато дітей, які займаються з ними. Костіку, я тобі більше скажу. На нашому проєкті є не лише математика, а ще й шахи. Тому чекаю тебе на наших онлайн-заняттях. Так. Добре. Слідкуй за розкладом. Обов'язково і маму проси. Ну що, хто ще сміливий? Даша. Даша Булименко, ти ж смілива в нас. Чому? А я зовсім не знайома. Дашуля, тож одразу ж будемо зараз і знайомитись. Прошу, ми тебе слухаємо. Мене звуть Даша, мені 8 років. Я живу в місті Запоріжжя. Я займаюся танцями та малюванням. Клас, дуже приємно познайомитись, Даша. Умнічка, дякую дуже. Софія Білівцова, наша вишенька на тортику. Зараз, діти, сідайте дуже зручно. Софії Білівцової промова на 15 годин. Давай, Софічка. Я просто бачу два листочки А4, тому, так. Софія, прошу. Зараз сядемо позитивно. Привіт, Софія, зачекай, мене звати Софія. Я каву зроблю. Вибач. Привіт, мене звати Саняша. Я з Легені, який з'їсть всю вашу їжу. Привітики. Мене звати Софія. Мені 12 років. Я проживаю в Харківській області. В мене є декілька хобі. Кататися на роликах, малювати та робити вироби з бісеру. На роликах я катаюся 2 роки. Спочатку в мене нічого не виходило, але з часом я навчилася гарно кататися та навчилася невеликих трюків. Малювання. Я займаюся малюванням птички більше, ніж 3 роки. У мене є багато малюнків, деякі з них смішні, але я їх не покажу, тому що я злий геній. Вироби з бісеру. Я займаюся цим 3 місяці. Хоч і малий проміжок часу, але в мене багато виробів. Ще в мене є декілька улюблених занять, але до хобі вони не доходять. Це дивитися аніме та TikTok. Я продивилась більше, ніж 35 аніме, а TikTok мене не любить. Чому? Та тому що він мені заблокував більше, ніж 15 акаунтів. Та моє саме улюблене заняття – сидіти на уроках в оклік. Готово! Клас! Круто! Слухайте, вау! Дуже, дуже вау, все, умнічка. А хто нам ще розкаже? Ніхто нам більше нічого не розкаже. Антошечка, ти аплодуєш, бачу. Так, а хто нам ще розкаже? Щось. Всі такі сором'язливі і знайомитись не хочуть. Я в це не вірю. Катюша, вмикай камеру. Максим Ів'ян, Алексєєв Михайло. Ми всіх вас бачимо. Панов Олександр, бачу, що в тебе то вмикається, то вимикається камера. Настюшка. Клас, Максимілян. Готовий представити себе? Максимілян, так. Ми тебе чуємо. Максимілянчику, ти нас чуєш? Що говорити? Представся. Хто ти, звідки, скільки тобі років? Чим ти маєш займатися? Мене звуть Максимілян, і я з Чорнобаївки, але переїхав до Маньківки, тому що зараз війна. Мені 12 років, в мене є один старший брат і один молодший. Старший десь у 2020-му переїхав до Польщі. А чим ти покажеш? Розкажи мені.
Я плохо вас чую. А мене погано чути? Ні, все добре. Максиміліан, чим ти любиш займатися? Які в тебе хобі? Мені подобається малювати і робити всякі історії. Угу. А історії ти створюєш онлайн чи офлайн? Добре, дуже дякую. Так, хто ще сміливий? Багато хлопців за кадром. Я не можу зрозуміти, чи не сміливці ви, хлопці? Значить, все хлопці, на наступний раз має такі для вас скоромовки. Ви в такому шоці, захваті. Я знаю, пані Оля любить погрожувати скоромовками. Але вони вам так сподобаються, тому що я дуже багато дома скоромовок переробила на сучасний лад. Тому ми будемо читати щось дещо нове. Я обов'язково буду на наступному занятті. Олексій Михайло, ти де? Покажись, давай знайомитись. Я вам просто чесно скажу, ті самі діти, котрі кожного заняття не вмикають камери, ми з ними ніяк не познайомимось. Тому в нас така класна можливість є. Сьогодні розповісти навіть про себе. Бондар Микола, ми тебе бачимо, але тільки ім'я та прізвище. Давай познайомимось. Катюша. Ніхто? Добре, для того, щоб ми з вами не починали починати нову тему, я вже все. Ми можемо з вами просто поспілкуватися. Скажіть, будь ласка, можливо, у когось якісь питання, можливо, вам комусь щось складно, можливо, у когось якісь взагалі є питання, можливо, комусь складно щось придумати, бо взагалі на якомусь етапі є складності. Давайте ми вирішимо це для того, щоб вам всім було легко, або у кого якісь, в принципі, питання. Пам'ятаєте, що питання не запитують, а питання ставлять. Або якщо, наприклад, ні в кого нічого цього немає, то я вам розкажу про правильне вживання україномовних слів для того, щоб вам було легше говорити. То що ви обираєте? Який варіант? Так, бачу, що питань немає, але всі приготувалися вас слухати. Тому, пані Олю, певно, в нас теоретична частина. Так. Да. Чому саме теоретичний матеріал? Тому що, так як я працюю з дуже великою кількістю людей, і переважна кількість моїх учнів – це дорослі люди. І переважно більша кількість людей, вони забивають на свою мову, а потім говорять неправильно. Тому ми з вами сьогодні поговоримо про такі найголовніші помилки. От я впевнена, що багато хто з вас чув таку фразу «Підведемо підсумки уроку». Правда? Так, давайте лайк, хто чув. Або дизлайк, хто не чув. Я, наприклад, дизлайкну, тому що я в школі вже була дуже давно. Взагалі, наприклад, от вам викладач прийшов та, на вебінар наш і сказав, підведемо підсумки нашого уроку. Тому якщо ви від будь-якого вчителя будете чути слово «підведемо підсумки уроку», ви можете ось що сказати. Підводять жінки очі олівцем, а підсумки підбивають. Тому ми підбиваємо підсумки і в ніякому випадку ми не підводимо випуски. Добре? Підводять жінки очі олівцем. А скажіть, будь ласка, а з неба дощ? Падає чи крапає? Чи падає, чи крапає? У кого є варіанти? Олександре? Ну, я думаю, що він падає. Ага. В кого ще є варіанти? Таїсія? Я вважаю, що крапає. Костя? Да. Я теж вважаю, що крапає. Да. Запам'ятайте нас. Дощ крапає, тому що крапля, а падає, наприклад, стілець. Дощ крапає. Я буду кожного разу розповідати вам такі факти, які от про них ми часто забуваємо. Бо, наприклад, ми читаємо книгу, ми кажемо, що в книзі мені зустрілося іншомовне слово. Пам'ятайте, що зустрічатися можуть люди,
а іншомовне слово, воно трапляється в книзі. Дуже такі нюанси, важливо їх пам'ятати. Або, наприклад, ви, певно, багато хто з вас чули слово VIP-персона, правда? VIP-персона говорити неправильно. Тому що VIP – це абревіатура. Абревіатура – це коли в буквах заховане слово. Кожна буква написана з великої літери. Якщо розкласти слово VIP, то це дуже важлива персона. І тепер поєднаємо, що ми говоримо. Дуже важлива персона. Тому ми не можемо говорити VIP. Ми маємо сказати VIP-персона, ми маємо сказати просто VIP. Або, наприклад, ви от сядете, закінчиться дуже скоро війна, і ви скажете, у мене от ностальгія за минулим, яке було до війни. Але слово ностальгія за минулим, вірніше фраза, це неправильно. Адже ностальгія – це і так сум за минулим. Тому ностальгія за минулим ми не можемо говорити, маємо говорити просто ностальгія. Угу. Кожного разу я буду додавати вам такі слова, і ви будете, коли ви будете чути від викладача будь-якого таке слово, то ви будете висково говорити, це неправильно. Або, наприклад, ми можемо сказати, Польща знаходиться недалеко від України. Запам'ятайте, слово знаходиться, це якщо ми щось загубили, а потім знайшли, а Польща розташована недалеко від України. Тому, наприклад, ми не можемо сказати, мій будинок знаходиться біля школи. Ні, знаходяться ключі, коли ми їх загубили, а школа розташована. Всім слово. Я, чесно кажучи, записую, тому що я деяких нюансів навіть і не знала. Дуже дякую. Ви знаєте, і найголовніше, що цих нюансів мало рідко де можна прочитати. Це, знаєте, як от послухати уважно те, що говорять неправильно інші, зробити прекрасне правило для того, щоб інші говорили правильно. Я виписала для вас близько 50 таких прикладів, і кожного уроку я буду вам додавати їх, хто має таку ціль говорити чітко і правильно, ви їх записуєте. Тому що таке використання слів, воно зробить вашу мову більш красивішою, більш частішою, і ви не будете говорити банально, звичайно. Добре? Добре. І, шановне панство, не підведемо підсумки, а підведемо підсумки нашого уроку. Коли ми говоримо інформацію про себе, ми обов'язково вітаємось. Найкраще це сказати «вітаю вас». Або просто вітаю. Да? Навіть такий найкращий варіант. Ми говоримо ім'я, прізвище, можете сказати, скільки ви років, з якого ви міста. І далі ви говорите, в чому ви професіонал. Адже кожен, пам'ятаєте наголос, не адже, а адже, через вами наголос. Адже кожен з вас професіонал. Тому обов'язково в кінці ми говоримо те, в чому ми профі. Всім все зрозуміло? Питання якогось? Марія Біляченка, в тебе ручка піднята. У мене питання, дивіться, а як правильно казати «отже» чи «адже»? «Адже». А чого так? Слово «адже» і «отже». «Отже» ти можеш… Дивись, слово «отже» – це коли ми підбиваємо підсумки. «Отже, Марія, твоя промова була правильною». А якщо слово «адже», я можу сказати «Марія, говори без слова «ну», адже це правильно. Слово «адже» воно вживається як значення «бо». Тому говоримо «отже», коли підбиваємо підсумки. Отже, сьогодні на уроці кожен з вас був прекрасний. Говоріть гарно, адже це культура вашого мовлення. Тобто «адже» часто вживається в значенні «бо». Вчитель української мови Ольга Олександрівна. Все, дякую. Будь ласка, Костік, тебе питання? Костік, ми тебе слухаємо. Так, у мене є питання. Я пам'ятаю, там хтось говорив, що в нього є канал і 3000 підписників. Я не розумію. І от я забив в Ютубі на комп'ютері, як зробити канал на телефоні. Там заходиш в свій аккаунт, і там мій канал. Я зайшов, мій, надписи «мій канал» не було. Потім я як на комп'ютері пишу. Думаю, як не те відео. Я не розумію, як всі це роблять. Даша, я тобі можу розказати, як зняти від А і до, від, просто від початку до кінця кіно. Можу тобі розказати, як зняти телепередачу, але як канал зняти, я не знаю. Ніж як знімати відео для каналу. Христинка, в тебе?
Так, є в Христинки питання і від Софії Білявцової. Угу. Я прошу. Да. На Христинку. А ви сказали, що ви можете розповісти, як зняти кіно. А можете розповісти, як його зняти? Я можу розповісти, але це займе нас весь урок. Софія, ти пропустила курси акторів по режисерству та продюсуванню кіно в нас на каналі. Ай-яй-яй. До речі, знаєте, от коли, наприклад, наступають, моя професія звучить як телеведуча, наприклад, я вчилась на кафедрі кіно і телебачення, тому от я вчила основи режисури, основи сценарного мистецтва, тому я обов'язково вам розповім. Христинка, в тебе питання була? Христина, прошу. Я хотіла просто відповісти на питання, це як зробити свій канал. Просто я свій канал зробила вже. Ви обов'язково можете поділитися всією інформацією у нас в чаті, тому що в нас вже час, або ми перенесемо це на окреме заняття. Тому, Христинка, твій експіріенс дуже важливий на зараз, особливо в наш час. Прекрасні, ви дуже сильно, адже кожна розповідь була надзвичайною. Отже, я переконана, що кожен з вас при такій старанній праці обов'язково стане тим, ким він хоче стати. От я поєднала всі слова «адже» і «отже». Дуже дякуємо вам, пані Оля. Дякую вам, любі діти. Я вас дізналася трішечки краще. Сподіваюся, скоро обов'язково всі побачимось, не засмучуємось, тримаємося. І до нових з вами зустрічей. Я на сьогодні ще з вами не прощаюся. Гарного всім дня! Але для того, щоб зустрітися з вами знову і знову, дуже вам дякую. Всім сердечко. Дуже вам дякую. Гарного дня, до побачення. До побачення.